із власної зони. Виїхав і зараз вже знаходиться у зоні суперників. Кидок по воротах, шайба в воротах, 2-1 стає рахунок. Ось так, повертається у гру новояворівська команда. Здавалося, що знову ж таки, як і під час взяття воріт, коли в нас відкривав рахунок Володимир Чердак, не дуже небезпечним здавався цей епізод. Ця атака також не мала ось такого характеру, дуже разючої, гострої, але все ж таки ось цей кидок у ближній кут, який сьогодні якийсь ближній кут саме ось цих воріт, який зараз захищає Гурко, є